Українські правоохоронці показали, як доправляють допомогу до прифронтових міст та селищ. Поліцейські здійснили черговий рятувальний рейс до Красногорівки. Привезли місцевим воду, їжу та ліки, зібрані волонтерами. Як живуть люди під постійними обстрілами? Дивіться далі. Воду питьевую привезли. Водичку? Да. І гостиниць вам, що обіцяли. 500 літрів води, продукти, дитяче харчування, медичні препарати і засоби гігієни. Жителям Красногорівки, яка постійно під обстрілами росіян, поліцейські групи «Білі Янголи» привезли допомогу. Роздавали її просто під час артилерійського обстрілу. Поліцейські приїжджають сюди на кожен виклик місцевих, аби вивезти людей, які потребують медичної допомоги. Або адресно розвести гуманітарку в найбільш обстріляні квартали. Ці будинки нещодавно потрапили під обстріл. А я отут замітала. Як я успіла, чую шарахну. Я ж бігом цю закинула, а сама оце ось за цим стовбиком стояла, поки воно це все пройшло. Як неожиданно бить. І ще одна прилетіла, тільки що воно, дивилася. Поліцейські приїхали на повідомлення про нерозірваний снаряд. Всі живі залишились. Це ви ранило вас, так? Всі живі, здорові, дітки. А кушать, як з питанням, як з водою? Питання є, вода ж нам це, ми ж возимо з Максиміліановки на машині на своїй. Щодня в Красногорівці палають будинки, гинуть цивільні мешканці, бо Росія тероризує місто. В жахливих умовах залишаються й маленькі діти. Місцевих поліцейські опитують, якої допомоги вони потребують, бо окрім «Білих Янголів», у Красногорівці жодних екстрених служб не залишилося. Тож екіпаж поліції виїжджає на кожен виклик, навіть у ті райони, куди доступ майже закритий. Анна Каменєва, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».